today, I appeal to the conscience of people of the whole world. Condemn this crime. Do everything to stop and punish the hand of a ruthless murderer. Сьогодні ми плачемо. Плачемо зі всіма постраждалими. Молимося за всіх загиблих, особливо невинно вбитих дітей. Ми хочемо огорнути нашою християнською любов'ю усіх поранених, усіх тих, кому зараз найбільше болить. У ці хвилини медичні працівники, добровольці, стоять ланцюжком і розбирають каміння, щоб рятувати ще тих діточок, чиї серця б'ються їхні серця під завалами. We want Russia out! We want Russia out. We want this to happen as fast as possible, and we will give Ukraine everything it needs to make this happen as fast as possible. It's time to take the gloves off, everyone. Let's not be shy. Stand with Ukraine! Stand with Ukraine! Give Ukraine everything it needs to protect itself and take the fight to Russia without having to fight with one arm tied behind its back. Слава Україні! Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми, браття, з козацького роду. Душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми, браття, з козацького. Дякую всім та кожному, що зібралися сьогодні. Слава Україні! Героям слава! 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 До перемоги! До перемоги! Смерть ворогам! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава!